такие высокие. Я еле-еле на них подымаюсь. Це зараз Федя жартома коментує свої успіхи. Раніше про будь-які кроки можна було тільки мріяти. Хвороба паралізувала у 3 роки. Матері через горілку не до дитини було. За помилки батьків розплачуються діти. Ускладнення після важкої хвороби – нерухомість, сліпота. Мати позбавили батьківських прав, а Федю віддали в луганський притулок. 2 роки тому перевели до Дніпропетровського будинку-інтернату. Він поступив нам педагогічно запущений, куди к нам прибув з приюта. Вот он не вообще не ходил, ну, не пытался ходить и орієнтувався в очень пространстві плохо. Аби у Феді було майбутнє, потрібно здобувати освіту за спеціальною методикою в інтернаті для сліпих. Для цього ж треба самостійно рухатися. Отже, що було б з Федором, якби на його шляху не зустрілися небайдужі люди? Наблюдаємо, приїжджаємо, общаємося. Все-таки участвувати в судьбі ребенка нужно. Это снова ответственность, и это участие, оно должно быть похожим на вот какое-то сопровождение, на какой-то патронат. Хлопчик почав ходити. Через недугу кожний рух Феді дається вкрай важко. Але заради Каті та Люди хлопчик завзято виконує фізичні вправи, бо знає, прийдуть дівчата, буде чим похвалитися. Самое главное – это не останавливаться, потому что эта динамика может, просто может опять сесть в инвалидную коляску. Діти повинні знати, що до них прийдуть не тільки на День Святого Миколая, що за ними стежать, їхнім успіхам радіють. Не двічі на рік, а завжди. Юро, хорошо сидіти? Йдемо? Так. Да. Держи. Ну, йдемо. Ну, поїхали. Альона Карапиш, Сергій Кочет. Деталі.